Акцизний податок з пального – це основне джерело доходів більшості громад, на території яких розташовані автозаправні станції. Цей ресурс дуже важливий для місцевого самоврядування, оскільки окремим громадам саме акциз з пального приносить до 50% доходів у місцеві бюджети. Завдяки чому вони мають змогу будувати школи та садочки, ремонтувати дороги, мости, облаштовувати вулиці та освітлення. Однак таку змогу мають лише ті громади, на території яких розташовані АЗС. Інші ж часто залишаються сам на сам зі своїми проблемами. Згідно з законопроектом про внесення змін до бюджетного кодексу України щодо зміцнення фінансового стану місцевих бюджетів, надходження акцизного податку з реалізації роздрібної торгівлі нафтопродуктів у 2021 році планують перерозподіляти на всі громади і таким чином збільшити видатки на оновлення комунальної інфраструктури, ремонту доріг, будівель, освітлення вулиць та інше. Це питання вже давно напрошувалося, тому що, як ми знаємо, до цих пір деякі громади були взагалі відрізані від цього акцизу, а деякі громади могли використовувати гроші і вже навіть не знали, куди їх використовувати. Голова Великолучківської ОТГ розповідає, у становищі, коли ні звідки брати кошти, але потрібно вирішувати безліч комунальних проблем громади, весь час перебуває і село Ракошино. Тут зареєстрована чимала кількість автотранспортних засобів, проте жодної АЗС. Якби вони мали змогу отримати хоча б якісь кошти з акцизного податку, ситуація з інфраструктурою громади значно б покращилась. Це кошти, вони мають своє призначення і, звичайно, у такому ОТГ, як наша Великолучківська велика ОТГ, у нас є близько 120 кілометрів доріг. З них 70 кілометрів – це дороги наші, внутрішні, так би, комунальні, а кілометрів – це дороги районного, обласного та державного значення. Ну, звичайно, що ми б в першу чергу робили, раз об'єдналися громади, об'єдналися 4 сільські ради, то в першу чергу хотіло б це зробити сполучення між цими населеними пунктами. А потім люди вже натерпілися, люди вже устали. Є в селах дороги, які ніколи ще не бачили асфальту. Згідно з законопроектом, який планують ухвалити у Верховній Раді, частину коштів місцевого акцизу планують акумулювати до обласного бюджету з наступним їх розподілом на ремонт автомобільних доріг, у тому числі доріг місцевого значення та доріг комунальної власності, особливо в сільській місцевості, що вперше за багато років дасть можливість суттєво збільшити видатки на оновлення комунальної інфраструктури.